ті, хто стоять на варті благоустрою. В Кропивницькому працівників житлово-комунального господарства привітали з професійним святом. Урочистості відбулися в міській раді. За сумлінну працю чиновники вручили комунальникам почесні відзнаки і квіти. А музиканти відіграли святковий концерт. Також напередодні за допомогою онлайн-голосування містяни обрали кращого двірника, сантехніка і електрика. Їм у подарунок керівництво міста замовило фірмові мітлу, розвідний ключ та пасатижі з золота. Загалом в сфері ЖКГ в Кропивницькому працюють більше 2000 фахівців. Як зазначили у мерії, саме комунальники місто завдячує чистими вулицями і справними комунікаціями. Ну, подобається, коли люди вдячні за нашу скромну працю, коли порядок, коли приємно людям і самому подивитись на свою роботу. Там, де ми живемо, має бути порядок, чистота, комфорт. І хай в вашому житті буде тільки позитив, хай тільки позитивні досягнення, стабільна заробітна плата, здоров'я, щастя переповнюють вас, ваші родини, ваші серця і душі. З святом наступаючим!